Днями в одній з багатоповерхових новобудов Луцька, а саме в ЖК «Атлант» на Рівненській о 10-й ранку трапилась пожежа на 8-му поверсі. Пожежники прибули на місце за 3-4 хвилини, але розпочати роботи з порятунку потерпілого, який кричав з вікна квартири на все подвір'я, не змогли. Двір новозбудованого ЖК був ущент, заставлений автівками, і доїзд до під'їзду відповідно був заблокованим. Рятувальники хвилин з 10 шукали варіанти, як добратись до потрібного місця, і не зуміли вигадати нічого кращого, як познімати напівсфери з пішохідної зони та тротуаром доїхати до під'їзду, у якому й трапилась пожежа. Оскільки початок гасіння серйозно затягнувся, мешканець квартири постраждав, отримав серйозні опіки і невдовзі помер. Так могла би закінчитися історія, але закінчилась вона хеппі-ендом, бо це були навчання пожежників, а тому умовного страждальця успішно врятували всі щасливі і задоволені. Але чи всі? Момент номер раз. Умовна пожежа трапилась на 8-му поверсі. А знаєте чого? Або у луцьких рятувальників є драбини тільки до 8-го поверху, а от будинки в обласному центрі є на 12, 14 і навіть 16 поверхів. Пожежники заспокоюють, мовляв, колеги з Польщі передали довшу драбину до 12-го поверху. Ура! А що робити мешканцям висотних поверхів 12+, а надіятись у разі пожежі винятково на себе і на ще вищі сили. Момент номер два. Людиська, які часто паркуються за принципом «всрався та й то криво». От чесно, і біля смітників, і під під'їздами, і перегороджуючи не тільки в'їзд пожежним швидким, а й виїзд іншим мешканцям. От це мені добре відомо і болить, бо самому доводиться з таким неодноразово стикатись. Але я живу у старенькому будинку, при будівництві якого норми для паркомісць не прописувались. Ось так ми тишком-нишком підійшли до моменту номер три. Питання забудовників і відповідності забудов стандартам, у яких прописані норми. Земельна ділянка має забудовуватись житлом не більш як на 30% від загальної площі, а паркомість має бути з розрахунку одне на одну квартиру. Думаю, зараз в автомобілізованих мешканців ЖК «Атлант», заради справедливості, як і у жителів багатьох інших нових ЖК, гомерично-істеричний сміх виник. До слова, «Атлант» у Луцьку будує фірма з Хмельниччини «Голдіс Бут». Засновник компанії Сергій Сажієнко ще рік тому розповідав про те, які вони трендсеттери. Ну, себто інноватори, які першими сприймають нові ідеї чи віяння, втілюють новації у життя, а тренди, які створює компанія, нібито швидко підхоплюють конкуренти. Також Сергій Анатолійович дуже хвалився подвір'ям комплексу «Атлант», яке називав одним з найкращих у місті. Мовляв, на території є кафе та магазини, дитячий майданчик, зона для пікніка і барбекю, баскетбольний майданчик та тенісні столи. І наголошував, мешканці комплексу можуть не хвилюватись про те, як їм провести вечір. Ну, за дозвілля точно можуть не хвилюватись. А як з приводу автівку припаркувати? Бо обіцяний підземний паркінг, який, до речі, теж повністю проблему не вирішить, вже 6-й рік будують. Точніше, обіцяють побудувати, а по факту нібито не можуть визначитись із місцем. Є ймовірність, що й далі кормитимуть обіцянками, хоча хочеться бути оптимістом і сподіватись на реальний, а не віртуальний підземний паркінг. Я впевнений, що невідповідність стандартам – проблема багатьох забудовників. Але як же ж було би приємно, якби, ну, для прикладу, саме Сергій Сажієнко і Голдіс Бут, як трендсеттери, взяли і показали приклад колегам та запустили в експлуатацію ЖК, де турбуються не тільки про дозвілля, а й про безпеку жителів. Тоді б і автолюбителям, і автопрофесіоналам, які купуватимуть квартири у тому ЖК, дякувати забудовнику, а не матюкатись хотілося б. Поки ж про це доводиться говорити в умовному способі. На жаль. На велике щастя для нас буде, якщо ви підпишетесь на YouTube-канал, 12-й канал, одразу після перегляду цього відео. Дзвіночок, вподобайка і поширення – крок назустріч нормальним парковкам у новобудовах.